Є іще одна можливість для оздоровлення. І вона не менш зручна, ніж відпочинок у Приморську. Адже для зміцнення імунітету можна просто подивитися рубрику «Хвилина здоров'я». Доброго всім здоров'я! Дихати означає жити, а правильно дихати означає бути здоровим і щасливим. Сьогодні ми з вами виконаємо вправу номер 13 знаменитої гімнастики Олександри Стрєльніковой. Для цього іншу ногу, праву ногу, поставили попереду і будемо перекочувати з передньої ноги на задню ривочком. Вперед, немовби, закриваємося, назад, немовби, розкриваємося. На кожен рух виконуємо шморгання носом. Не концентруємося на видиху. Видих природній. Виконуємо вправу 32 рази, рахуємо по 8, тобто 4 цикли по 8 разів. Вправу починаємо. 1. 8. Перший цикл. Другий цикл. 1. 2. Дихання шумне, немовби укол шпагою, такий пронизливий, а видих природній. Виконуємо таким чином 32 рухи, 4 цикла по 8 разів. І будемо щасливими і здоровими.